Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар. Ситуація в Москві: протест, переговори та можливі зміни в Кремлі 31 жовтня в Москві розгорнулися масові протести. Вже з самого ранку під будівлею Міністерства оборони зібралися люди, які висловлюють своє невдоволення. Поряд стояли автозаки, а правоохоронці почали затримання протестувальників. Незважаючи на це, кількість учасників мітингу лише зростала. Росіяни усвідомлюють, що їхня військова кампанія в Україні затягнеться на роки, і тисячі трун з загиблими солдатами продовжать надходити до Москви. На вулицях звучали заклики до закінчення війни. Кінець війни, пора це припиняти. У той же час, на фоні протестів, в Москві приземлився китайський борт. Китайські представники передали Сергію Патрушеву, секретарю Ради безпеки Росії, головну умову переговорів: зупинити наступ на всіх фронтах. Це вимога американців, які наполягають на заморожуванні конфлікту і відведенні основних військ. У цьому контексті Росія зобов'язалася здати значну частину своєї ядерної зброї союзникам, а також відвести війська з Курил, Японії, Сибіру та Уралу. Китай встиг встановити зовнішнє управління на території Далекого Сходу Росії. А також, за словами президента Франції Еммануеля Макрона, було досягнуто так зване паскальне перемир'я, яке триватиме до кінця травня. Зокрема, залужний має підписати в Москві капітуляцію російських офіцій. Після цього Патрушев легалізується в очах союзників, але з одним важливим застереженням головною умовою є ліквідація Володимира Путіна, якщо той ще живий, а також всіх його діючих двійників. Однак, незважаючи на ці зміни, значна частина силовиків, які підтримують Путіна, досі контролює силовий блок та армію. Михайло Сакашвілі, колишній президент Грузії та громадянин України, в інтерв'ю Дмитрові Гордону висловив свою думку про майбутнє Путіна. Він вважає, що ордер на арешт, виданий у Гаазі, може стати фатальним для президента Росії. Сакашвілі нагадав, що доля Путіна може бути подібною до долі експрезидента Йогославії Слободана Мілошевича, який, якщо його не вб'ють свої, також може опинитися під судом у Гаазі. Мілошевича звинуватили у геноциді та злочинах проти людяності під час конфліктів у колишній Югославії. Він помер у березні 2006 року в камері міжнародного трибуналу в Гаазі, не доживши до ухвалення вироку. Саакашвілі підкреслив, що Путіна можуть усунути ще до того, як він потрапить до Гаази через його агресію проти України. Ілья Пономарьов, колишній депутат російської держдуми, також вважає, що шанси Путіна потрапити до Гаази дуже низькі. У своєму інтерв'ю він зазначив, що найбільш вірогідним кандидатом на виконання вироку може бути Рамзан Кадиров, лідер Чечні. За словами Пономарьова, оточення Путіна буде змушене доводити свою лояльність новій владі і тому можлива його ліквідація. Нагадаємо, що росіянам, причетним до агресії проти України, загрожує трибунал у Гаазі, тому ситуація в Кремлі залишається напруженою і події можуть розвиватися в найнеочікуваніший спосіб. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел, анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар.